Новини середи 21 вересня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Не визнавати легітимність виборів до Держдуми Російської Федерації 7-го скликання, а також її активів та рішень. Відповідну постанову затвердила Верховна Рада України. Також у вівторок народні обранці ухвалили низку законів для розвитку інформаційних технологій та аграрного сектору. Детальніше про парламентський день у сюжеті наших журналістів. 2150 питань. Саме такий обсяг роботи планує виконати Верховна Рада 8-го скликання під час 5-ї сесії. Втім, схвалити порядок денний сесії наразі не вдалося. Забракло голосів. Тож обмежилися затвердженням розкладу засідань на поточний тиждень. Шановні колеги, була проведена дуже масштабна робота. Фактично, усі пропозиції, які були озвучені і комітетами, і фракціями, були враховані до постанови 5060. І є прохання, щоб це питання було підтримано в залі. 243 за. Рішення прийняте. Затвердивши порядок денний на тиждень та схваливши низку законів у сфері інформатизації, народні обранці перейшли до найрезонанснішого питання вівторка – визнання нелегітимними виборів до Російської Держдуми. На думку ініціаторів відповідної постанови, через проведення голосування на території тимчасово окупованого Криму нелегітимним є весь склад новообраного парламенту сусідньої держави. Вибори нікчемні як з політичної, так і з міжнародно-правової точки зору. Ми не визнаємо цього політичного фарсу і закликаємо весь світ не визнавати результат цих виборів. Закликаємо президента України порушити питання на Генеральній асамблеї ООН. Делегація України в ООН має використати всі наявні засоби для міжнародного визнання незаконних парламентських виборів у Росії. Міністерство закордонних справ повинно провести таку ж роботу в інших міжнародних організаціях, а також парламентських асамблеях. Зрештою, постанову про визнання виборів до Держдуми нелегітимними підтримали 264 нардепи. Не голосували майже повними складами лише «Опоблок», «Відродження» та «Воля народу». Між тим, «Самопоміч» ініціює, хоча наразі безуспішно, ухвалення закону про тимчасово окуповані території. Де сказати, що Росія – це є країна-агресор, яка окупувала наші території тимчасово. Ми колись їх звільнимо, коли станемо сильною державою. І тому це дуже важливо сьогодні знати, що ми не повинні в парламенті пропустити те, що може зруйнувати нашу незалежність. А ми в парламенті маємо прийняти об'єктивну реальність. Те, що сьогодні країна окупована і у війні з російським агресором. Тривають у Раді й дебати навколо проєкту державного бюджету 2017. Позиції фракцій коаліції та меншості щодо документа традиційно кардинально протилежні. Насправді сьогодні ми... І цей уряд віддає борги, створені попередніми урядами. Насправді, вперше з'являється можливість за останні роки частину цих боргів віддати. В цьому бюджеті піднімається на 30% зарплати вчителів. В цьому бюджеті піднімається на 20% зарплати лікарів. Ми реально сьогодні маємо стратегію, яка не оприлюднена по знищенню держави. І сьогодні той бюджет, який запропонували, і ті пропозиції уряду Міжнародному валютному фонду для збалансування фінансів, це, по суті, є стратегія ліквідації незалежної держави Україна і української нації. Перше обговорення проєкту бюджету 2017 у Верховній Раді заплановане вже на середу. Крім того, народні обранці розглянуть зміни до кримінального законодавства та питання ратифікації міжнародних угод. Євросоюз вважає нелегітимними вибори до Держдуми, які відбулися у Криму. Про це повідомила голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Тотожну позицію щодо цього висловили і країни ЄС окремо. Так, у посольстві Німеччини в Україні заявили, не мають наміру визнавати вибори до Держдуми на території півострова. В МЗС Польщі повідомили, що голосування в Криму ставить під сумнів загальну легітимність виборів у Росії. Долучається до цього і Литва. У МЗС кажуть, не визнають результатів. До країн з такою позицією також входять Велика Британія та Канада. Реформа децентралізації вбиває українське село, так кажуть самі жителі невеличких населених пунктів країни. Приміром, на Сумщині наслідки децентралізації зачепили чи не усі найважливіші сфери життя. Зокрема, відмежували села від надання медичних та адміністративних послуг. А ще послабили тамтешню освіту та спорт. Основна проблема – фінансування, якого на місцях фактично не вистачає. Жителі невеличких населених пунктів кажуть, якщо і далі так піде, то селяни, які складають понад 40% населення
населення України просто не виживуть. Житель невеличкого села на Сумщині пан Петро – інвалід другої групи. Тому частий гість у місцевій дубовицькій аптеці. Вона тут єдина, а її полиці часто густо напівпорожні. Тому іноді доводиться їхати за ліками у районний центр Кролевець. Автобус три рази на тиждень ходить сюди тільки. Значить, якщо срочно потребувалося, значить, треба йти на трасу, там голосувати, там, а це інвалід. Такі подорожі можуть почастішати не лише для пана Петра, а й для всіх місцевих. Вони нарікають, єдина аптека під загрозою закриття, бо її середній дохід, який складає 4 тисячі на місяць, у районі назвали збитковим. Районна аптека вважає, що це не рентабельно, а вона підпорядкована області, то всі кінці туди входять, в обласну раду. Між тим, в облраді є й захисники села. Деякі депутати обіцяють докласти усіх зусиль, аби врятувати єдиний аптечний пункт на село. Навіть якщо цей пункт є збитковим, але він повинен утримуватися за счет якісної роботи менеджерів і прибутків, отриманих більш прибуткових точках. Це місто, область. Я на першій сесії підійму це питання і будемо нашою групою «Воля народу» вимагати, щоб винесли на розгляд сесії обласної ради роботу цього об'єднання. А от державний нотаріус у райцентрі у Кролевці вже закрили. З цим жителі Дубовичів примирилися і погодилися долати вдвічі довший маршрут до Конотопу. Аж поки і там на початку вересня не повідомили. Більш людей не буде приймати, тому що буде в їх іти реорганізація, матеріали будуть передані або у Суми, база даних, або куди, ніхто не знає. З Дубовичів до Сум – це вже понад 1,5 кілометрів, та ще й по розтрощеним дорогам. Це ще одна проблема, яка відрізає село від міста. Ремонт кілометра коштує 5 мільйонів гривень. Такі витрати місцеві бюджети, на які реформа з децентралізації скинула, і утримання доріг не потягнуть. На цих ямах ламаються шкільні автобуси, які звозять учнів в опорні школи. Сільські, які навчають менше 25 учнів, ліквідовують. Відтак і освіта стає недоступною для села. Зазірки село. 14 років назад було 84 учні в школі, на сьогоднішній день їх 8. Села немає. Люди брошають хати і їдуть, де є газ проведений, де дорога, купують там хати. А люди, де з гор, опускаються, в оці брошені хати просто переходять для того, що хліб ще везуть по селу машиною, так вони купують хліб. Оце вся децентралізація. Це просто ми розвалимо країну. Так само на місцеві бюджети скинули і розвиток спорту. Приміром, футбольна команда села Туле-Голове минулого сезону показала відмінні результати. Взяла золото на районному рівні. Капітан каже, з радістю вийшли б і на обласний. Щоправда, знов таки, грошей ані район, ані область не дають. Лише село, яке має відчутно менші можливості. Нам, щоб зіграти сезон футболу, нам потрібно десь біля 20 тисяч гривень. Треба багато чого. Форма, буці, м'ячі. Тобто все знашується на протязі сезону. Селяни кажуть, нині втратили доступ до медичних та адміністративних послуг. Ліквідація освітніх закладів та давно не ремонтовані дороги створюють відчуття, що вони живуть на острові. А розрекламована владою реформа децентралізації лише поглиблює кризу села в Україні, яка, між іншим, складає ледь не половину вітчизняного населення і, до речі, годує Україну. Православні відзначають сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці, народження Божої Матері, Владичиці Неба та Землі. Батьки Діви Марії Іоким та Анна до старості не могли народити дитину, втім все одно не втрачали надію. Вони дали обітницю, якщо Господь все ж таки пошле їм це чудо, вони присвятять дитину служінню у храмі. Подружжя молило Бога днями та ночами. В одному з молитовних моментів явився Янгол Анні і сказав: «Твою молитву почув Бог, ти народиш доньку благословенну, вищу за усіх земних доньок. Заради неї благословляй всі роди земні. Назви її Марія. І одного дня Господь дарував їм дитину, яку так і назвали. В перекладі з єврейського Марія означає «пані та надія». У цей день жінки моляться за майбутніх дітей та за здоров'я власних батьків. За православною традицією, свято триває 6 днів – з 20 по 25 вересня. Воно є особливим для усіх вірян, адже є початком усіх християнських свят. Ті, хто не має дітей, моліться, просіть у Бога. Але просіть не для того, щоб просто звершилось це чудо. Просіть, щоб, народившись дитина, була в радість вам, благословенням вам і спасінні самої. Тому що материнство – це великий подвиг, це благодать Святого Духа, яка дається для продовження людського роду. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!